Як змінюється рівень довіри громадян до Хмельницької поліції? Це тема дня. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови за допомогою коментарів під прямою трансляцією у Фейсбук, а розмовляємо із начальником сектору комунікацій Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інною Глегою. Добрий вечір. Вітаю вас. Харківський інститут соціальних досліджень здійснив масштабне соцопитування громадської думки щодо діяльності Нацполіції у 2018-му. Під час презентації результатів Хмельниччину названо серед лідерів довіри. Ще в цьому ж переліку – Закарпатська, Волинська, Тернопільська та Запорізька область. Пані Інно, за якими критеріями визначали рівень довіри? Швидше, правильніше, напевно, сказати, за якими критеріями проводили взагалі опитування. Тому що поліція, яка зацікавлена в результатах опитування, теж давала свої рекомендації, але не рекомендації, як вивчати, так, соціологи краще знають, як вивчати, а рекомендації щодо того, що ми би хотіли побачити у цьому дослідженні. Тому що дослідження, насправді, дуже масштабне, і крім того, що там є рівень довіри, там ще багато таких питань, які цікавлять нас, як професіоналів. Це, зокрема, як оцінюють ефективність роботи поліції, яких злочинів побоюються громадяни, наскільки вони готові допомагати поліції, чи готові вони свідчити, в яких ситуаціях готові свідчити. І маса таких питань, яка дозволяє нам скласти загальну картину, зокрема, щодо стану безпеки в нашому регіоні, і, звичайно, дає нам такий поштовх, в якому напрямку працювати далі. Тому що ми бачимо, де в нас є прогрес, позитивний прогрес, де в нас є якісь негативні моменти недопрацювання, і потрібно зосередити увагу саме на цих моментах. Тому це дослідження для нас однозначно корисне, але не лише в тому плані, що ми знаємо, наскільки нам довіряють, а й ми отримали дуже багато додаткової інформації, яка спрямовує нас в роботі. А все ж таки, за якими показниками от визначали, що все ж таки довіряють поліції саме Хмельницькій, оскільки наша область в лідерах? Громадянам було запропоновано на вибір декілька питань. Ну, зокрема, чи довіряєте ви поліції? Ну, там по градації є абсолютно довіряю, більше довіряю, ніж не довіряю, не довіряю поліції і не визначився. Це так прийнято у соціології. І взагалі прийнято плюсувати оцей показник абсолютно довіряю і більше довіряю. Ну, тому що зазвичай показник абсолютної довіри, він буде природньо низький. Чому? Тому що ми зазвичай абсолютно повністю довіряємо лише близькому оточенню, близьким людям, так, чоловіку, дружині, батькам. Зрозуміло, що незнайомому поліцейському ми швидше довіряємо, так, більше довіряємо, ніж не довіряємо. І був зріст населення проведений, проводилось опитування і у відповідних вікових категоріях, в райцентрах, в обласному центрі, населених, сільських населених пунктах. І загалом це нам дало таке от відображення загальної громадської думки по нашій області. І дуже приємно, що наша область одна з двох, не багатьох, не з двох, я навіть не кажу п'ятірку, чому? Тому що я хочу наголосити на тому, що в нас позитивне сальдо довіри. А це означає, що кількість людей, які довіряють поліції, переважає над кількістю, яких не довіряють. І для нас це великий стимул у подальшій роботі і великий плюс. Тому що вперше за багато років, да, ми не просто говоримо про рівень довіри, а говоримо про те, що він зростає, і людей, які довіряють, стає більше з кожним днем. Респонденти в основному формували свою думку про роботу поліції на основі особистого досвіду спілкування правоохоронцями чи не обов'язково? Не обов'язково. Знову ж таки, ці дослідження показали, що громадська думка формується більше, скажімо, з чиїхось слів. Дуже мало серед опитаних людей траплялося тих, які дійсно або були жертвами злочинів, або їм просто траплялося спілкуватися з поліцейськими чи звертатися з допомогою до поліції. В основному вони формували свою точку зору, ну, по-перше, звичайно, телебачення і інтернет. Це однозначно телебачення лідирує. А по-друге, це з тих історій, які вони відчули від своїх знайомих, від родичів, знайомих. І що трошки мені прикро, що дуже часто ці історії ще тягнуться з часів міліції. Так? Зараз у нас новий орган, нові люди, да, нові якісь тенденції в розвитку, в роботі з населенням. Але отой трошечки такий ще негативний шлейф, який був колись, десь живе в людей пам'яті, і вони, коли починають розповідати якийсь негативний досвід,
ти от з'ясовуєш в них. Вони кажуть, що ну, це не зараз було, це було там в 80-х роках, якщо старше покоління, там на початку 90-х, і розумієш, що в людей десь така запитайна образа, да, тягнеться з того часу, чи якась історія така неприємна. От днями співробітники СБУ викрили на хабарі двох представників кримінальної поліції. Детальніше у коментарі прес-офіцера управління Служби безпеки у Хмельницькій області Людмили Рябчук. Послухаємо і продовжимо. Співробітники СБУ затримали двох поліцейських під час вимагання хабара у розмірі $1000 США. Це двоє працівників сектору кримінальної поліції, відділу поліції Хмельницької області. Вимагали гроші від місцевого мешканця. Вони обіцяли йому допомогти уникнути кримінальної відповідальності за скоєння крадіжки. Обох поліцейських затримали після одержання частини неправомірної вигоди. Зараз вже вирішується питання щодо повідомлення затриманим про підозру та обрання запобіжного заходу в межах відкритого кримінального провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Пані Інно, от ви якраз перед цим згадували про міліцію ще. От цікаво в цьому випадку, йдеться про поліцейських, які раніше були міліціонерами? Ви знаєте, мені взагалі прикро за такі випадки, але я розумію, що це нормальний життєвий процес, тому що це досить молоді люди, але все-таки, хоча у нас є і відбір, і суворий відбір, але ніколи не потрібно виключати таке поняття, як життєві обставини. Да, якщо людина була на початку ідеальним кандидатом, ми не можемо передбачити, як кожен з них, які потрапить життєві обставини, як буде реагувати на ту чи іншу ситуацію. Але одне можу сказати з певністю, що таких випадків набагато менше, ніж це було ще кілька років тому, а особливо, ніж це було у часи ще існування міліції. Набагато менше, набагато рідше. І ну, ми реагуємо тут кардинально на ці люди, про яких йде мова, вони вже звільнені з правоохоронних органів. Ви сказали, що досить молоді люди, тобто в міліції вони не працювали. Це... Ні, це вже, скажімо таки, з нової генерації. Ну, такі випадки все ж таки, наскільки часто трапляються? От якщо взяти минулий рік, чи були такі? Це буквально такі, можемо говорити, поодинокі випадки, кілька на рік їх. Немає там, щоб ми казали, що кожен тиждень, чи кожен місяць. Це буквально декілька на рік, і це не може натішити. Я розумію, що завжди все одно десь щось, хтось схибить, тому що це людський фактор. Це в будь-якій системі буває. Тим більше, поліція – це зріз суспільства. Ми не набираємо іноземців, ми не набираємо якихось генетично ідеальних людей. Да? Вони всі приходять зі суспільства до нас. Вони приходять з вулиці, і кожен по-своєму в процесі роботи реагує, хтось стоїть, може вистояти так, перед спокусою, хтось дає трошки хибинку, не може вистояти. Але тішить те, що ми готові самоочищатися, в нас є розвинена система внутрішньої безпеки, і ми позбуваємося від таких людей і робимо все можливе, щоб вони і не потрапляли до нас, і щоб таких випадків було зведено на нівець. От на довірі до поліцейських, усе ж таки, як ви вважаєте, як позначаються такі випадки, коли ця інформація стає? Ну, звичайно, це інформація негативного характеру, звичайно, вона впливає на довіру не найкращим чином, але ми не маємо наміру приховувати таку інформацію, тому що ми хочемо... Але показати, серед новин на сайті головного управління я не знайшла цієї інформації. Цю інформацію просто це підрозділи СБУ і Департаменту внутрішньої безпеки, це підпорядкування Нацполіції, а не наше. Ця інформація на сайті Нацполіції, ну, по градації, скажімо так, інформаційній, вона публікується, перше право публікації на сайті Нацполіції, головному. А скажіть, наскільки загалом оновився склад поліції на Хмельниччині у 2015 року? Ну, ви знаєте, напевно, що відсотків вже й на 70-80 відновився. Тому що, якщо ми говоримо одразу тільки, от 15-16 рік, коли багато було поліцейських, які прийшли з міліції, але вони потім... Хтось пішов на пенсію, хтось звільнився, і зараз все більше і більше в нас молодих чудових людей, які приходять на вузів наших систем МВС, які приходять з вулиці, ми набираємо по конкурсу, у нас зараз є конкурс, ми набираємо зараз до навчальних закладів, і це не може тішити, тому що це люди з іншими поглядами на життя, це нова генерація, це люди вже, які не пам'ятають, що таке Радянський Союз, і набагато простіше з ними працювати, вони більш відкриті до інновацій. І коли дивишся на них, розумієш, що ми вже не географічна Європа, ми Європа вже ментально.
От впродовж цих 3 років, уже четвертий, так, як Нацполіція працює, рівень довіри як все ж таки змінюється? Помітно? Ви знаєте, тут ну, так, люблять трошки так зловживати такими показниками, порівнюючи рівень довіри до поліції загалом і рівень довіри до патрульної поліції. У нас був такий феномен, коли тільки набрали патрульну поліцію, це був такий новий підрозділ, потужна іміджева кампанія, і там рівень довіри зашкалював 80%, а потім він почав впадати. Ну, це закономірний, нормальний процес, тому що от тих 80% – це був кредит довіри. Так? От ми собі вигадали ідеальний образ, а потім з'ясувалося, що це звичайні люди з такими самими якимись слабинками, десь чогось вони можуть не знати. Ми вирішили, що люди, які провчилися 2 місяці, так, вони сповнені були ентузіазму, бажання працювати, змінити, але це зрозуміло, що в них не було досвіду, зрозуміло, що вони не могли знати все на світі, але настільки їм завищили планку, що чомусь люди не хотіли їм хибу якусь там пробачати, да, і зрозуміти, що вони теж люди, які можуть стати випити каву в нічну зміну. Мене, от, ну, мене як правоохоронця ображало те, що була така хвиля постів, що патрульні не займаються роботою, а п'ють каву. А ніхто не подумав про те, що вони добу на чергуванні, і вони теж люди, а в них не передбачена обідня перерва, коли вони патрулюють. Тобто такі моменти, і вони трошки вплинули на те, що впав рівень довіри. Але наразі в нашої патрульної поліції по Україні зараз теж найвищий рівень довіри вони зберігли серед всіх областей. Ми поцікавились у перехожих, наскільки довіряють поліції, не лише патрульній, а загалом. Послухаємо. Ну так собі, на троєчку. А не знаю, не дуже довіряємо. Не дуже справедливо поступає з людьми. Ой, зараз хто кому довіряє? Зараз ні до чого немає довіри. Такої, як десь переходиш неправильно, то вони кажуть нам, а так. Ви їм довіряєте? Ні. 50 на 50. Як би був досвід, так. Да. Неналежно спілкувалися, негарно поводили себе, і за то є такі от свої мнення. Я б сказав 50 на 50. Щось мені так здається, що вона повністю не змінена. Можливо, ці патрульні, то більше, але ті, які лишилися на місцях. Я думаю, що десь на 95% так. Відгуків багато від знайомих знаю, і так в інтернеті читай. Ми їх мало бачимо, керівництво на телебаченні. Хотілося б дуже досить частіше їх бачити. Це не репрезентативне опитування, але показали відповіді всіх, хто погодився говорити. Щось після от почутого, побаченого хочеться доповнити? Ну, ви знаєте, воно відображає, в принципі, і ті дані, які ми отримали, тому що люди 50 на 50 і довіряють. Ну, і, звичайно, є багато об'єктивних причин, от як пані сказала так, що десь зупиняють, коли ми переходимо, а ми вже не любимо, коли нам вказують на нашу помилку. І зрозуміло, що не завжди нас будуть любити, тому що коли людина порушить, коли ми свідомо дійдемо до того рівня, що я порушив, я маю відповідати, або взагалі я не маю порушити, якщо порушу, то маю відповідати, тоді цей рівень знову буде рости. Тому що зараз ми бачимо дуже багато навіть в інтернеті негативної реакції, коли роблять зауваження водіям, пішоходам, і люди починають агресивно реагувати. Одразу вони звинувачують поліцейського, дивіться на когось іншого, це поширене явище, але ми позбуваємося цього, цих випадків все менше, і все-таки я сподіваюся, що ми вийдемо на якісні, кількісні показники, такі, які в європейських державах. Тому що дуже хочеться в це вірити. І в першу чергу я би ще хотіла подякувати за цю довіру тим громадянам, які нам її висловили. Тому що нас це надихає. От звернула увагу, що у результатах того ж дослідження Харківського інституту, про яке вже згадували, найкраще роботу поліцейських оцінили мешканці Тернопільської, Львівської, Волинської, Донецької і Рівненської областей. Нашої у тому переліку немає, але є, як згадувалось, от серед лідерів довіри. Тобто, гарна робота поліції і довіра до неї – це різні категорії? Ні, це просто, як немає, ефективність. Хмельницька область війшла в 5-ку областей, де найвищий рівень ефективності за на думку громадян. Але ми говоримо, коли ми говоримо про соціологічне дослідження, то так, якщо взяти по градації, просто дивитися на один показник рівень довіри, то у Тернопільській області він вищий. Але тут основну роль грає не показник рівня довіри, а оце саме сальдо позитивне. Тобто, наскільки ми зростаємо, наскільки у нас переважає. Тому що, на жаль, у більшості областей сальдо негативне. Якщо ми побачимо, наприклад, що 46% довіряють, то 50% там, з хвостиком не довіряє. А в нас
більше людей все-таки довіряють. Це означає, що ми рухаємося по правильному шляху. Ми бачимо свої помилки, ми бачимо якісь недопрацювання. Ми завдяки цим опитуванням бачимо той негатив, де в нас є. Але це для нас урок, тому що ми знаємо, куди нам треба працювати, куди дивитися, які проекти можливо розробляти, де звернути увагу. І це, я вважаю, що найкраще. На територіальному рівні ви теж робите, цю оцінку складаєте рівня довіри, так? Не тільки орієнтуєтесь на таку національну? Це загальнонаціональна, і було проведене опитування в розрізі областей, так, по кожній області є свої показники, там, що стосується рівня злочинності, видів злочину, там дуже багато, насправді, дослідження дуже масштабне, і ми повибирали ці показники, ми орієнтуємося на них, от в своїх роботі, в плануванні, які заходи ми можемо зараз планувати. Наприклад, в нашій області дуже великий відсоток, якщо брати от по видам злочинів, так, чого бояться наші мешканці. Ще до отримавши це опитування на руки, я чомусь вважала, що люди мають боятися якихось насильницьких злочинів, так, як для мене. Але виявляється, що цей відсоток людей, які бояться стати жертвою саме насильницького злочину, малий. Тобто це говорить про те, що вони почуваються досить безпечно, виходячи в місце. Але люди бояться стати жертвою ДТП. Цей відсоток таких людей дуже високий. По Україні він складає 67% людей бояться виходити на дорогу, бояться бути учасником дорожнього руху, щоб не стати жертвою ДТП. У Хмельницькому, у Хмельницькій області це 37%, це нижче, ніж по Україні, але відсоток великий. І тепер ми знаємо, що нам потрібно працювати в цьому напрямку. По-перше, щоб якось знизити аварійність, по-друге, щоб дати людям якусь впевненість, що вони можуть почуватися безпечно на дорозі. І ми буквально завтра вже запланували такі великі заходи, які спрямовані саме от на пропаганду дотримання правил дорожнього руху і боротьбу з цим. Згідно з дослідженням згаданого Харківського інституту, кожен 10-й українець протягом року став потерпілим від правопорушень, але далеко не кожен повідомив про це поліцію. Денис Кобзін, директор згаданого інституту, наголосив, що наші дослідження показали, 40% не звертаються до поліції з різних мотивів. Йдеться про всю Україну. Частина з них не вірить в ефективність такого звернення, частина вважає, що поліції байдуже, частина намагається вирішити питання самотужки. О, цікаво, яка ситуація із зверненнями в нашій області? І про що це свідчить? Ви знаєте, що, як показує статистика, дуже багато людей, якщо вірити опитуванню, що вони десь потрапляли у такі от ситуації, були жертвою злочинів, чи були їхні близькі жертвами злочинів, або просто правопорушень, навіть адміністративних, але вони не зверталися. Не зверталися, і цей відсоток дуже великий, і ми над цим замислилися. Ми хочемо з'ясувати, чому. Дійсно, люди, багатьох людей живе якась така зневіра, так? Багато хто не хоче, їх лякає перспектива оцієї тяганини, тому що, коли ми спілкуємося з людиною, от людина говорить там, я хочу повідомити про якесь правопорушення. І у нас одразу питання, ви готові зробити це офіційно? Тому що просто повідомити правопорушення, ми не можемо просто так, на чиїхось словах, нам потрібно підтвердження, доказова база. Чи готові ви свідчити, чи готові ви сприяти, приходити на допити, на опитування? І багато людей не готові. От я вам дав інформацію, робіть з нею, що хочете. Але ми маємо базуватись на доказовій базі. Ми не можемо просто, хтось зателефонував, анонім і сказав. Так, можна будь-яку інформацію повідомити, і не завжди вона буде достовірною. І люди, їх лякає трошки ця тяганина паперова, що потрібно приділяти час. І тому, якщо злочин, скажімо, не загрожує життю і здоров'ю, або такий, на їх погляд, дрібний, то вони не звертаються, тому що вони не вірять в ефективність, тому що їх лякає оця тяганина паперова, що потрібно буде приділяти цьому багато часу. Громадська організація Агентства сталого розвитку «Астер» у межах проєкту Центру політико-правових реформ аналізувала діяльність дільничих офіцерів поліції. Послухаємо директора агенції Олега Демчука. Якщо раніше один дільничий обслуговував громаду або територію, де мешкає в середньому 2-3 тисячі людей, то сьогодні це в районі 6-8, а в деяких моментах навіть 12 тисяч людей. Відповідно, що кількість людей в сільській території зменшується в селах, і відповідно йому треба більше обслуговувати сіл, щоб 10-8 тисяч людей
це досить велика площа. Транспортних засобів немає, комунікаційних засобів немає, навантаження досить зросло. І ми упродовж 4 місяців досліджували Хмельницьку і Тернопільську область. Ми вибрали, були кілька пріоритетних громад об'єднаних територіальних і з'ясовували питання, чи задоволені вони послугами дільничих. Ми спілкувалися з органами місцевого самоврядування, з людьми, з тими людьми, які подавали скарги, подавали заявку, зверталися до дільничих поліцейських. Більшість людей не відповіло на питання, чи покращилася робота, особливо це стосувалося людей у сільській місцевості. Коли була концентрація краща, вони знали свого дільничого, а зараз вони навіть кажуть, що за рік його й в очі не бачили. Різний ступінь довіри, напевно, щодо кримінальної поліції, до патрульної, про яку ви згадували, і от до дільничих. От про який рівень довіри до дільничих можна говорити, коли от в деяких селах, як ми почули, і в очі їх не бачили? От що може змінити оцю от ситуацію? Ну, звісно, якщо спочатку всі були за те, щоб скоротити поліцію, так, що дуже нас багато є, то потім пройшов певний період, і громади почали вимагати. Ми хочемо собі одного нашого дільничого, який буде обслуговувати лише нашу громаду. А зараз у нас процеси децентралізації, створення тергромад, де Хмельниччина знову ж таки лідирує. І зараз постало питання, що кожна громада хоче собі окремого правоохоронця, який буде знати людей, який буде базуватися в них там, а не їздити один на декілька сіл і з'являтися там в кращому випадку раз на кілька тижнів. Ну, звичайно, збільшити штат ми поліції не можемо, але зараз дуже багато різних таких законопроєктів вводиться, різних проєктів взагалі таких з громадськими організаціями, які допомагають нам вирішити цю проблему. Ну, зокрема, з тим же Астаром ми реалізували проєкт соціальних перемовників, навчили людей якимось елементарним юридичним знанням, надали їм довідники, і вони будуть собі виконувати таку роль, можна сказати, в громаді посередника між людьми, правоохоронними органами. Тобто ці люди не є правоохоронцями, але вони мають трошки більший багаж знань, ніж звичайні люди, і можуть надати ніби їм таку першу юридичну допомогу, немедичну. Да. Ну, принаймні, куди звертатися, які документи зібрати, там, якщо щось треба. Якщо ти став жертвою злочину, що робити? Ось до приїзду правоохоронців вони вже зможуть людину зорієнтувати. Зараз також вирішується питання про провадження проєкту, такий громадський, можна сказати, дільничий, тобто дійсно, коли в кожній громаді громада зможе собі винаймати на роботу правоохоронця цього саме дільничного інспектора, який буде її обслуговувати. Як вважаєте, загалом, наскільки активні в області оці громадські формування, які допомагають в охороні правопорядку? Ми пережили багато різних періодів в роботі громадських формувань. Був один такий період, коли вони ростили, як на дріжджах, кожного дня створювалися, але ми зрозуміли на певному етапі, що вони неефективні. І ми просто переглянули і ставлення, їхню ефективність. І в нас залишилося зовсім небагато, там по одному формуванню на район може бути по два десь там в місті, в великих містах, які дійсно нам допомагають. Так. І навіть от зараз нас чекає вибори, чекає зараз передвиборна кампанія. І ми плануємо, що в принципі під час виборчого процесу ми будемо їх залучати до надання допомоги правоохоронцям, оскільки дільниць багато, правоохоронців набагато, ну якщо брати порівняння з міліцією, так, то правоохоронців зменшилось кількість вдвічі, а дільниць кількість не зменшилася. Тому нам будуть допомагати і рятувальники, і в тому числі і громадські формування, які будуть стежити за порядком на території довкола дільниць. От згадала про сусідську варту, яка починалась на Раково. От прижилась вона? По місту розповсюдилась? Чи? Ви знаєте, це моя улюблена тема, тому що до нас звертаються взагалі люди, вони хочуть стати членами сусідської варти, там запитують, як це зробити, як приєднатися. А просто для мене, я кажу, це хід сезона, буквально на днях був розкритий злочин по гарячих слідах, крадіжка, саме завдяки людям сусідської варти. Тому що дві пані поважного віку, коли побачили, що обкрадають помешкання, вони вже знали, як діяти. Одна телефонувала в поліцію, інша там на безпечній відстані документувала, тому що вони вже знали, що поліцію не просто треба повідомити, а по можливості якісь докази зберегти, так, які полегшать роботу. І завдяки оці злагоджені дії вдалося швидко і затримати цих осіб. І, звичайно, вже вони будуть притягнуті до відповідальності, тому що вже люди навіть допомогли, так можна сказати, доказову базу зібрати. Тому я вважаю, що цей проект буде розвиватися, він має право на життя, і він є
таким досить успішним, його часто ставлять приклад по Україні. І на завершення, от більш визначальним в роботі поліції. Вважаєте, все ж, рівень довіри населення чи, власне, професіоналізм самих поліцейських? Це взаємопов'язані фактори, тому що якщо будуть працювати непрофесіонали, люди їм не будуть довіряти. Тому ми працюємо в обох напрямках і підвищуємо професіоналізм не лише за рахунок навчання в наших навчальних закладах. Ми беремо різноманітних експертів, іноземців, які діляться з досвідом. Тому це два поняття взаємопов'язаних. Я вам дякую, пані Інна. Дякую всім, хто нас слухав і дивився. Ми говорили сьогодні про рівень довіри до хмельницьких поліцейських, а одразу після теми дня – політичне ток-шоу «Зворотній відлік» на Суспільному. В ефірі чекають на Ольгу Богомолець та Руслана Кошулинського. Не перемикайте і нехай щастить!